Привіт, зараз я знаходжуся на станції Прошева. От така вона, тут дійсно тільки дві колії, оця я не знаю, чи вона ще використовується. І на цій колії я знайшов штучку деяку цікаву. Гляньте, тут це з'єднання зроблене з дерева, це дерево. З'єднання колії, якби я на тих поставила, там би вже з'єднання відпало. О, дерев'яне з'єднання, капець. Там ще є розклад на станції руху цих поїздів по цій станції. Зараз вам покажу тут.